Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков погрожує Україні оголошенням війни. В разі якщо українські збройні сили продовжують так звані обстріли російської території. А у Міністерстві оборони Російської Федерації погрожують збільшити інтенсивність ракетних обстрілів Києва та інших населених пунктів України, в разі якщо буде продовжуватися ескалація ситуації на території самої Росії, при цьому очевидним є той факт, що Обстріли території Російської Федерації справа рук самого Міністерства оборони Російської Федерації і знамените прислів'я, яке стало мемом Бамбіць Вороніш, тепер перетворилося на реальність життя звичайних росіян. Так, росіяни самі бомблять Білґрад та інші. Населені пункти Російської Федерації тільки для того, щоб створити імітацію безпосередньої загрози для території і населення Росії. Для чого вони це роблять? Ну, ми весь час говоримо про те, що російський президент Володимир Путін вміє у політиці тільки одне. Піднімати ставки, коли стало очевидним, що північно-атлантичний союз і колективний захід не погоджуються із путінськими ультиматумами. Відмовляються створювати якісь нові норми міжнародного права, які б дозволили Росії створити власну сферу впливу на території колишнього радянського союзу. Відмовляються від гарантій нерозширення НАТО, потрібних путіну тільки для того, щоб без зайвих проблем окупувати Україну. Україну російський президент розпочав війну однак оголосив цю війну спеціальною операцією. Так що, юридично, війни між Росією і Україною немає, і російський президент не має юридичних можливостей проводити загальну мобілізацію власного населення. А от якщо війну буде оголошено, тут звичайно. Будуть діяти абсолютно інші юридичні норми, і не виключена загальна мобілізація росіян для війни з Україною. Тільки виникає питання: а наскільки самі росіяни? Бажають воювати Хотять лі русські війни. Очевидно, на своїх телевізійних екранах прихильники кривавого Путіна цієї війни бажають. Вони бажають чути, якою могутньою є їхня країна і наскільки вона бореться із заходом, який вирішив знищити таку могутню і духовну Російську Федерацію. І ми бачимо це за зростанням рейтингу російського президента за останні тижні аж на 20%. відсотків. Не будемо зараз обговорювати, чи це рейтинг справжньої підтримки людожерських дій російського лідера, чи це рейтинг страху. Є найголовнішим той факт, що це зміна самих можливостей Володимира Путіна. Однак ці самі люди навряд чи хотіли б вмирати в українській війні, навряд чи вони б хотіли, щоб вмирали їхні діти та онуки. Для них війна насамперед має залишатися телевізійною. Віртуальною війною, тому я не впевнений, що Володимир Путін дійсно готовий до оголошення загальної мобілізації російського населення. Коли стало відомо, що в війні з Україною беруть участь солдати, які були призвані на термінову службу до збройних сил Російської Федерації, як відомо. У Кремлі це сприйняли без задоволення. Звичайно, вони знали, що срочники знаходяться на українській землі. Однак розраховували ж на бліцкріг на те, що жодний солдат не загине. На те, що всі ці срочники будуть встановлювати російський триколор над Верховною Радою України і офісом президента України. А коли виявилося, що вони на цій війні гинуть, і їхнім батькам приходять похоронки на 18-20-річних юнаків, відразу ж змінили. Лексику і почали розслідування того, хто ж винний в самому факті, що громадяни, які за законом не мали брати участь у спеціальній операції, беруть у ній участь. Якщо буде загальна мобілізація, ми прекрасно розуміємо, що будуть до Збройних сил Російської Федерації закликати тих людей, які не бажають вмирати у 18 років на українській землі. А те, що на українській землі можна і вмерти, а не тільки зґвалтувати жінку, вбити беззахисну людину чи пограбувати будинок, це вже розуміють навіть найдалекіше від політики і новин громадяни Російської Федерації. І з кожним днем продовження путінської авантюри, таких поінформованих про те, що відбувається на українській землі з російськими окупантами, стає все більше і більше, і буде ставати все більше. І більше бо людей, які гинуть на війні з Україною, які стають каліками, які можуть повідомити своїм рідним реальну інформацію про реальні наслідки авантюри Володимира Путіна та російського політичного керівництва, стає все більше. Тому про те, що Росія оголосить війну Україні, не варто чекати у найближчі тижні. І навіть місяць я думаю, що цього взагалі не відбудеться що це якраз гра на підвищення ставок російським військовим керівництвом. А от щодо ракетних ударів, це вже зовсім інша історія. Тут Міністерство оборони Російської Федерації розповідає не про примарні, а про справжні плани російського політичного і воєнного керівництва. Ракетні удари. Можуть збільшуватися зовсім не тому, що Росія побоюється української відповіді на власні території, а тому, що це стратегія путінської війни на певній частині території воювати з використанням військ, в яких вже не так багато тих, хто може професійно брати участь у боротьбі у боротьбі з українськими збройними силами. А всю іншу територію інтенсивно обстрілювати за допомогою тих ракет, що ще залишаються у розпорядженні збройних сил Російської Федерації, а їх там у арсеналі чимало знищувати інфраструктуру. Намагатися дістати до тих підприємств військового чи подвійного призначення, які ще не знищені Російською Федерацією за 51 день війни Росії проти України, просто залякувати цивільне населення, переконувати людей, що ніяких реальних перспектив закінчення конфлікту не існує, і що немає такої території в Україні, де люди могли б почуватися безпечно. Саме тому повітряна тривога вчора веч скажімо, була оголошена практично на всій території України. Це не просто обстріл, це ще й психологічний тиск на українське суспільство і на українську владу. Як наймога швидше погоджуватися з тими вимогами, які висуває вам Володимир Путін, бо ми не збираємося заспокоюватися, ми не збираємося давати вам можливості навіть певний час перепочити. Ми будемо стріляти. Ми будемо руйнувати. Ми будемо вбивати, бо нам це подобається, і це відповідає цілям нашої так званої спеціальної операції. Але і українці не збираються заспокоюватися у справі звільнення своїх територій від жорстокого і кривавого загарбника, і колективний захід не збирається заспокоюватися у своїй допомозі Україні і у створенні реальних можливостей для економічного занепаду Російської Федерації. Так що на кожний російський крок до подальшої ескалації конфлікту є і Імовірна відповідь з боку українських Збройних сил і з боку усього цивілізованого світу. Це не питання оголошення це не оголошення війни, це питання примусу Росії до миру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти, а також користуйтесь опцією спонсорства у Ютубі. Миру вам!